Верховний суд Києва має обрати їм запобіжні заходи. Ми ж тим часом обговоримо це з нашим гостем Олександр Леонов, виконавчий директор Центру політичних досліджень «Пента», з нами на зв'язку. Пан Олександре, доброго дня вам. Доброго дня. Дивіться, ну а як, от цікаво, просто таке можливо в Україні загалом продавати деталі з Російської Федерації на підприємства «Укроборонпрому». Чи, ну, тобто, якщо це можливо зробити, то якась схема має бути все ж таки легалізована якимись компаніями, так? Тобто, роз'ясніть, будь ласка, як таке взагалі можливо створити і як таке можливо пропустити і не помітити аж до сьогодні? Абсолютно точно. І взагалі, мені здається, без участі представників на митниці серед прикордонників така схема є неможливою. І вочевидь, що тут багато питань, взагалі в цій історії багато питань і щодо пана Сімченка, який має такий досить веселий бекграунд. Євген Шевченка, тут дійсно непроста ситуація. З одного боку, він дуже близький до пана Семенченка, з іншого боку, він є діючим агентом НАБУ, і тут питання, якщо він дійсно мав причетність до цієї справи, тут питання, яким чином взагалі агент НАБУ може займатися взагалі бізнесом, а тим більше нелегальним бізнесом. А нам зрозуміло, що це точно агент НАБУ, тому що він сам себе так називав. Десь є інформація, що він точно агент НАБУ? Ви знаєте, справа в тому, що він себе так називав і називає вже досить давно. Але ми не чули спростування від НАБУ. Бо, як на мене, якщо людина займається самодіяльністю, то НАБУ мала би офіційно спростувати таку інформацію і позначити, що така людина у нас не працює. Я, у всякому разі, такої інформації не чув, такої офіційної заяви. Отже, НАБУ по факту визнає, що Євген Шевченка є слідчим чи агентом НАБУ. Тут питання штатного розпуску. Ну і ще така історія, що сам Шевченко каже, що нібито ось ця справа з'явилась через його покази по справі вагнерівців. І от нібито це суто його таке або політичне переслідування, так, або намагання якось йому закрити рота. На вашу думку, чи це дійсно може бути так? І чому там в цій справі тоді ще так багато фігурантів і така масштабна розгортається взагалі схема, якщо хочеться закрити рота лише одній особі? Ну, справа в тому, що дійсно викликає певні підозри, що ця справа виникла саме напередодні демонстрації фільму «Пелінскет». Тим більше, що, давайте згадаємо, саме Євген Шевченка першим повідомив про крив ситуації з ПВК «Вагнер». Ще цікаво, що в українських ЗМІ достатньо багато говорять про приватну військову компанію, а не незаконне збройне формування, як у вас на каналі дуже чітко позначили, бо в Україні немає такого визначення, як приватна військова компанія. Хоча в минулому році партія «Слуга народу» намагалася легалізувати якраз діяльність приватних військових компаній в Україні, був відповідний законопроект. Ще викликає певні запитання щодо цієї ситуації, що дійсно дуже багато фігурантів, є люди, які затримані, є багато вилученої зброї. І згідно з заявами Служби безпеки України, Шевченка і Семенченко є організаторами цього незаконного збройного формування. І за твердженням СБУ є фактично реалізаторами контрабандної схеми з постачання російських товарів в Україну. Але ми бачимо, що поки що ані підозр, ані процесуальних дій безпосередньо щодо запобіжного заходу щодо Шевченка і Семенченка немає. Я досить важко можу пояснити, що є затримані, є велика кількість вилученої зброї, є заяви про те, що ці люди є організаторами, і вони на затриманні, щодо них фактично
не приймається ніяких дій щодо запобіжного заходу. Я поки читаю лише в телеграм-каналах, але телеграм-канали пишуть про те, що все ж таки оголосили вже підозру і навіть також планують обрати сьогодні, начебто, от 18:30 запобіжний захід Шевченко. Ну, знову ж, це не знаю, наскільки достовірна інформація, але це просто привід пошукати це і зрозуміти, які джерела, якщо дійсно сам це Шевченко є. На Фейсбук-сторінці. Сам Шевченко написав про це на Фейсбуці, от так, бачите. Тобто в цьому контексті є подобно. Тоді це досить інша інформація, але питання, чому не було одразу офіційних заяв від представників правоохоронних органів щодо такої ситуації, бо воно дійсно викликає дуже багато. Ми будемо тоді якраз стежити за тим, як обиратиме запобіжні заходи, і це також про багато що говоритиме те, як розбиватиметься саме правова частина ось цих подій цієї справи. Дякуємо вам нині за те, що долучилися до нашого етеру. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру політичних досліджень ПЕНТА, був з нами на зв'язку. Ну і зараз саме час, друзі, закрити наше голосування.